Але маємо і приємні новини. В тимчасово окупованих Олешках, що на Херсонщині напередодні, підсмажили авто з російськими ФСБшниками. Внаслідок цього один службовець задвоксотився одразу, а от другий у важкому стані в реанімації. Тріо солдат, які їх супроводжували, також поранені. І за інформацією, яка шириться телеграм-каналами, негідники навідувалися зі Скадовська для фільтраційних заходів і катувань українців. Тож пропоную подивитись, яка кара наздогнала окупантів.